Дождався темна, потім кажу, Валері, я не можу, я кажу, тікаю звідси. Він каже, розстріляють. Кажу, так ну жди. Кажу, а я не буду ждати, я кажу, буду тікати. Село Богданівка і Велика Димирка в Броварському районі Київщини. Візуально вони найсильніше зруйновані із усіх сіл, де ми побували за 1,5 місяці на лівому березі Дніпра. Сюди російські війська проривались із боєм, з боєм і відступали. За місяць окупації тут закатували десятки людей, а декого із тих, кого забрали росіяни, не можуть знайти і досі. Прийшов додому, дивлюсь, за городами танк стоїть. Батьки в підвалі, і солдати ходять по двору. Вони думають, ти хто такий? Я кажу, хто? Я людина, я тут живу, якби, де батьки? А, родителі в підвалі. Я говорю, зачем ми їх там закрили? Вони самі туди зайшли. Я туди говорю, ні, у мене немає времени сидіти в підвалі. Іван – художник, творча людина, цивільний, без зброї, але йому довелося пережити катування російських загарбників і стати свідком смерті іншого полоненого. Як я йшов від друзів до свого діда, і там мене зустріли їхні міньори, посадили мене на їхній БМП, ну і повезли, і сказали, підвезуть. Ну, підвезли, потім пов'язку на очі. І давай питати, де позиції ЗСУ, де тероборона. Говорю, я не знаю, я художник. Ну і вони били, я їх матюкав, вони мене ще більше били. Потім 3 суток ще в погребі, одного там питали і до смерті забили. Тут теж були танки. Потім мене повезли сюди, повели, і якби тут не був штаб. І в цьому штабі вже ж мені наділи пов'язку. Тут в них було дуже багато техніки, такої як танки стояли, БМП їхні були. Тут біля цього ж підвала мені наділи пов'язку. Сказали, це для твоєї ж безпеки. Ну і тут я побув хвилин 20, мабуть, посидів. Тут генератори стояли, ну вони якби працювали. І потім мене ж повели вже на другу сторону. От звідси я вже йшов, це я вже так пам'ятаю, вже з закритими очима я був, мене вели, ми тут бігли. Я пам'ятаю, що біжимо. Я щось думав одразу, що ми туди побігли, а оказується, знайшов я свої берці вже там, в другому дворі. Каже, біжимо. Отак от, ну, зв'язались руки, вірьовка, у мене там вірьовка ще вдома залишилась. І каже, біжимо. Ну, я так розумію, щоб я не орієнтувався, де ми знаходимося. Вон той погреб. Вони мене почали бити, я якби впав, зв'язали, били, питали мене моїми різцями, кололи і стамескою, якби теж перевіряли. Говорять, зараз ми узнаємо, як вони у вас заточені. Ну і давай мене бити, потім автоматом одразу ззаді, щоб я впав. Вони раза 3 мене вдарили, я не впав, потім вже сюди автоматом я впав. Били із ног і так наступали на голову в цьому дворі. Да. Потім вже, ну, там якісь солдати сказали, все, хватить, і мене в ту яму. Яку? Ось цю. І ось в цій ямі я сидів, сутки я сидів ось в цій ямі. Тут насосна станція, я там знайшов ще такий бушлат, там лежав, валянці там були. Я їх теж вдів. Бушлат надів, думаю, як будуть бити, щоб не так цей. Потім мене перевели в той погреб. В тому погребі було ще 2 людини. Так, це він. Тут висіла карта. Так, одразу спускайся. І карта Київської області. Ну і вони садили нас на коліна, ось тут, і питали, де позиції ЗСУ. Я їм говорив, не знаю. Якби не воєнний я. Та і все, в принципі. Ну і там ми лежали, там ще 2 чоловіка було. Заходи, у тебе здесь компанія буде. Ну, я зрозумів, що
я тут не сам, я давай з ними говорити, знайомитися. Той Петро, той Валерій. Петро, він не дуже розмовляв, бо його, я так зрозумів, побили сильно. В нього знайшли якийсь там чи автомат, чи щось таке, і амуніцію якусь воєнну. І за цю воєнну амуніцію, якби, нас били, його питали, потім наоборот. А третій був якийсь Валерій. Він йшов сам із Рудні, йшов пішки на Київ. І там теж його якби, схопили. Він переховував свій телефон, потім його знайшли, я вже чув, як його питали. Він не хотів їм показувати свого телефона, бо він був, як я так зрозумів, дорогий. І за телефон він отримав ще більше. Він якби строїтель, він говорив, що він строїтель. І тобі ж теж ніяких їм позицій нічого не сказав. Там нас заходили, били. Били збитий, капітан заходив і працював з нами по 15 хвилин. Заходив і 15 хвилин нас питав із бітою. А я ще собі руки там розв'язав. Так і за те, що розв'язав руки, теж отримав. Разів 5 заходили. І питали жорстко, вони питали. По колінам били. Отак в одну точку коліна не йдуть і клепає в одну. По п'яткам били, по локтям, по таким. Стріляли, да, один раз стрільнули прямо в погребі. І говорили, ой, дивись, я щось промахнув. У мене друг, говорить, може стрільнути, куди попало. Так, пугали вони. Хлопець потрапив у полон до росіян у Богданівку 19 березня, коли село було окуповане. Його протримали в неволі 3 доби. Чому ви думаєте, що цього Петра вбили? Він захрипів тут уже зранку. І як прийшли вже солдати, вони говорять, він вже готов. Вони його ставили, він тут якби полежав, а потім через пару годин заходять і говорять, він вже задубів. Тобто я якби не бачив, що він мертвий, а так по словам, то розумів, що його били. Як сталося так, що вам вдалося звідси вибратися? Вони нас вивели сюди. Потім посадили в БМП, возили годин 5, мабуть, тут по Богданівці. І висадили нас в тій будівлі, там, в бані. Зараз покажу. Зв'язаними очима нас завели сюди, в це приміщення. Так, 2. В це приміщення. Ось тут стояла лавка. І тут нас оставили, сказали, сидіть без глупостей. Ми тут сиділи, потім я вже розв'язав собі руки, Валерій руки розв'язав. Та й треба зрозуміти, де знаходжусь. Я якби прийшов сюди, в окно, подивився, тут не розумів. Дивлюсь по вікнах, то вони тут на сільській техніці їздять. Якби я сюди прийшов, глянув в це вікно, тут було багато солдат. Я і назад сюди, ждав темна тут, дождався темна, потім кажу Валерію, я не можу, я кажу, тікаю звідси. Він каже, розстріляють. Кажу, так жди. Кажу, а я не буду ждати, я кажу, буду тікати. Я втік сюди і там через вуличку і до друга. Куди подівся Валерій, який був не місцевим, хлопець не знає. А от місцевий мешканець Петро Лихогод, який ніби був в полоні разом із Іваном, вважається зниклим безвісти. Попри те, що Іван чув, що його закатували окупанти, тіло поки так і не знайшли. Перед відходом російських військ із села в двір, в якому тримали полонених, влучив снаряд. І боєприпаси, які вони зберігали у 3-поверховому будинку, почали детонувати. Двір, який колись виглядав так, зараз попелище. Я 2 місяці ридаю, вже не знаю місця, знайти собі не можу. Як мені жити? Як? Хто скаже? Безвісти зниклими в Богданівці вважаються загалом 5 людей. 2 із них – чоловік і син Валентини Бобко. Їх окупанти забрали із хати. І що робити? Де їх знайти? Як? Уже кругом подала, все подала. І в кримінальну, і в таку поліцію кругом, і ніхто нічого. Я поїхала 7-го і 8 на роботу на 2 суток, а 9-го вже сюди вернутися не змогла. У нас тут повно танків було в селі.
9-го вони ще поїхали у Скибин, їх там розбомбили, і вони вернулися до нас в село. І почали ходити по хатах, забирали багатьох хлопців, повертали, а чого ми їх не вернули? 11-го їх ввечері забрали після 4 часов, і все. І більше ніякої інформації. Ми розберемося і відпустимо, так вони казали всім. Ми розберемося і відпустимо. Хлопців підпускали, а моїх не відпустили. І сусіда ось напротив забрали теж. І як жити, не знаю. От як мені жити? А як мені без хлопців, як? У мене ніколи немає спокою на душі. Я завжди думаю, як вони там, де вони, де? І нащо вони забрали хлопців, нащо? Вони проти них, зброї в них не було, нічого в них не було. Нащо їх забирати? Нащо? Що вони їм зробили? Син на складах працював. Він в МЧС працював, а тоді звільнився з МЧС. Пішов на склади. Працював на складах. А чоловік, він водитель. Він все за рулем, все время. Це його хобі. Він казав, мені легше проїхати 1000 кілометрів, чим з тобою на городі робити. Ще в чоловіка, у мого нога ж поломана. Так отут титановий цей. А в Саші в сусіда тазобідрений сустав поломаний, теж титановий. Так в морзі ж вроді, я ж так розумію, що титан не плавиться. Місцеві мешканці розповіли, що бачили, як чоловіків вели сюди, у цей червоний будинок, де у росіян був пункт управління. Інший полонений мешканець Богданівки, якого теж приводили сюди на допит, не захотів спілкуватися на камеру з міркувань безпеки, але розповів, що чув крики із підвалу, поки його самого тримали у будинку. От як ви думаєте, вони живі чи вбили їх? Хотілося б, щоб вони живі були, звісно, тільки живі. Я ж без них ніяк, я ж без них ніщо, як же мені жити? Місцеві вже впізнали 3 катів із Богданівки. Один із них – російський військовий Михайло Романов. Його прокуратура підозрює у вбивстві чоловіка і зґвалтуванні його дружини на очах у дитини. Ще 2 російських військових – Олександра Васильєва і Олексія Булгакова – ідентифікували наші колеги з програми «Схеми». Їх впізнали військовополонені та місцевий священник, над яким вони знущались. Ми показали їхні обличчя полоненим, із якими спілкувались. Їх катували інші військові. Російські окупанти забирали чоловіків не лише у хатах, але й хапали на вулиці. Так забрали сина Олени Олексія Селюка. Він жив у батьківській моїй хаті. Він 19 числа пішов на Димирку. Він хотів їхати, він з жінкою розійшовся. І вона з дітьми поїхала у Вінниці до матері, до своєї. Тут же ж вона в Димирці на квартирі жила. І все, він як пішов, і зв'язку вже більше з ним не було. Вже 20-го дзвонила, 21-го дзвонила, визов іде, а відзиву немає. Жінка каже, що її сина, за розповідями місцевих, перед його зникненням окупанти шукали, бо він нібито вбив 2 із них. Сусід каже, він каже, точив ножа, казав, що я хоч одного, але все одно заріжу. І кажуть, що він вроді 2 зарізав, 3-й утік. І його тоді шукали по селу. На планшеті показували фотографію. Я кажу, скажіть, кому показували. Я не вірю, що його шукали. Мені сказали, що там жінці одній показували. Вона каже, я знаю його, знаю, де живе, але вони не треба, щоб там чи показати, чи що. Я вам скажу, зарізав, туди їм і дорога. Мені 5 числа подзвонив слідуватель. 5 числа вже в другій половині дня подзвонив, спитав, чи це я, чи я мати Селюка. Кажу, да. А він мене питає, вам ніхто нічого про нього не говорив? Кажу, ні. Ви мене вибачте, я буду першим.
Каже, 2 числа під час зачистки в Димирці був знайдений, застрелений, 2 вистріли, 1 в ключицю, 1 вистріл в голову. При ньому були всі документи. Ну, спитав, чи будете забирати, чи ховати, чи хай ховає держава. Кажу, батько вдома, батько забере, поховають. Спасибо сусідам, помогли, поховали. Що друзей було тут його чимало, із Димирки, з Богданівки були. Він був сварщиком, хорошим сварщиком. Разом із Олексієм у погребі приватного будинку в сусідньому селі Великій Димирці після деокупації села знайшли ще 2 чоловіків. Це були колеги, які разом працювали на заводі Кока-Коли, який також розбили окупанти. Це з Кока-Коли мужик. Я вже 2 місяці почти немає. Не можу змиритися. Він же працював на Кока-Колі водієм. Вони созванювалися зі своїм колективом. І один із їхнього колектива, водій, він саме з Чернівців пішов на Кока-Колу. І постійно вони созванювалися, він каже, мені нема чого їсти. Він каже, Люд, я понесу йому їсти що-небудь. Яку Валера, дивися, кажу, Пашу Кравця застрелили. Там ще Лебединця застрелили, не надайте, я тебе прошу. Він, невже ж вони тронуть, як у Валер, піди знаєш, що в їх у голові. Він, хорошо, не пішов. А так як ми вже з 27 лютого, у мене мама лежача, і ми вже перейшли у погреб жити. Як у Валера, йдемо з нами у погреб, ні, не пойду. Як вас привалить у погребі, я ж должен, каже, вас витягнуть оттуда. Ну, так же, як нас бомбили, так созванювалися, поки зв'язь була. Як ти там? Нічого. Як ти там? Нічого. А потім вже ж не було світла, не було газу. Він прийшов до нас у погреб, каже, так замерз, каже, погріюся. Ліг, полежав, трошечки там дрімнув. Встав, поїв, ми варили вже на огні їсти. Зварили красного борщу, він поїв красного борщу. Каже, пойду додому схожу. Прийшов він додому, ще передзвонив до дочки. І коли, як ми дрова рубали, вже ж сусідки діти чули, як він з цим дзвонився з Соколовським. Він каже, я зараз до тебе прийду. Сусідка приходила до нас по воду, у нас також колодець ручний. Каже, бабу, каже, дід, каже, йди з дому. Каже, батон в кармані, почерьовка, набрав їсти, бистренько це. Я вибігла, а в нас тут каркаси з одної сторони, там зілля з другої сторони, його вже не видно. Дзвонив, кажу, дзвони доці, Тані. Шукав, татко пішов із дому. Вона йому дзвонить, каже, тату, вернися. Він каже, Таня, я зараз їсти однесу і вернуся. І пішов, я його більше не бачила, вже трубки він не подимав. А десь 5:30, мабуть, вже зовсім телефон був відключений. А як вже інформація поступила, так вже пізно було. Його дуже сильно побили. Забрали костюм, курточку забрали, розділи, дались якесь йому лахміття, в яке він діти був. Як то так? За що? Він в мене добрий був, він і кота не обідить. Він пішов кормити Соколовського Олега, співробітника, їх також вдвох і застрелили у погребі. Обох разом. Тіла чоловіків знайшли поряд із будинками, де окупанти облаштували собі один із штабів. Про їхній злочин розповідає мешканець будинку по сусідству. Чули чого? Вистріли, чули. Чули, що стріляють, губ у двері. Тут не, то я відкриваю, тут 4 то вікла. Де оружие? Я говорю, яке оружие? Оружие де? Я говорю, де шукайте? Ну, зайшли, пішли шукати оружие, кругом вже погреб ходили. І по цьому жінка вже тоді каже, я вже думала, все. Ну, оце один сказав, що 2 з гранатами привели. Ну, зараз будемо з ними розбиратися. Оце, що він сказав, 2. Кого вони привели, кого може, оце ж із тих, кого, то може хлопців. На відміну від більшості вбитих цивільних людей по селах на Київщині, ці чоловіки записувались до тероборони. І попри те, що вони не брали участі в боях і були беззбройними, росіяни їх розстріляли. Це заборонено міжнародним правом. Місцеві припускають, що окупанти могли десь отримати список місцевої тероборони. Отже, якщо ви знаходитесь на лінії зіткнення і вступали до лав оборони, не залишайте списки і, більше того, не залишайтесь в окупації жити життям цивільних. Бо те, що ви беззбройний, російських катів не зупиняє. Росіяни в цих селах розстрілювали цивільних без розбору. Виходити не можна.
було. То, що вони сказали, якщо вийдете, значить стріляємо без предупреждення. Все, оце розрішили. Ходити тільки по двору, отут, і то там курів, так як можна там годувати, да. А вже туди далі, як виходив, то тут одразу поворачують, тут тобі вже автоматчик стояв. Куди, що? Ти що, не предупреждав? Я говорю, да, це все. Так що ми тільки ходили отут. Все, а тоді вже ж не було чого їсти. Так і воду ж просили. Кажу, води ж можна набрати. Так ходили ж із автоматчик, іду з відром, і він слідом ідеш, і коло тебе стоїть, поки я не накачаю. А там то лі БТР, то лі то теж так виїжджає, і їх сидить чоловік 8 наверху і останавливається. Качаєш і думаєш, вистрелить чи не вистрелить. На цій вулиці в машині розстріляли подружжя, яке їхало погодувати худобу. А у перші дні окупації вбили рятувальника, розповідає його брат Олександр, який також працює в ДСНС. Ми якби з усіх сторон були в окруженні, як воно там так сказати. Тобто виїжджали на виклики, якби, з свіжою головою, знали, що може бути, що може трапитися, але ми виконували свої обов'язки, свою поставлену задачу. Працювали все, грубо говоря, як в штатному режимі. Ярмолюк Володимир, мій менший брат рідний, він працював начальником караула 56-ї державної пожежно-рятувальної частини 5-го ДПРЗ ГУ ДСНС у Київській області, місто Бровари. Він був начальником караулу 4-ї зміни, лейтенантом. Працював там. 15 березня десь об 11:30, не пам'ятаю, зателефонувала його жінка гражданська в сльозах, кричить, Саша, Вову вбили. Я якраз готував обід на кухні. Я в це не повірив, говорю, це не він, і чую, мамка в криках, в сльозах, в істериці, Вову вбили, як я міг його відтягнути. Я говорю, да може то не він. Вони сказали, він по формі, машина його ще заведена була, працювала, двигун працював. Потім вже, я не знаю, як вони його відтягнули на подвір'я. Рятувальник їхав зі зміни до своєї вагітної дружини і мами, аби евакуювати їх. Зброї в нього ніякої не було, але він був у броніку. Зі слів сусідів, хлопця зупинили російські військові на БМП. Він вийшов із машини з піднятими руками, але окупанти все одно застрелили його у голову. Він нарвався на колону, був в формі держслужбовця Державної служби надзвичайних ситуацій з розпізнавальними знаками. Ті, хто сиділи на броньованих машинах, там танк, по-моєму, був, вони відповіли, я не знаю, можна так казати, не можна, їбашив він по формі. Коли знав за рідного брата, я до сих пір в це не вірю. Скажу чесно, я на добовому чергуванні, коли знаходжуся, я виходжу вечором, голову підіймаю в небо, я з ним спілкуюся. Якось так. Та все буде добре і все одно буде перемога за нами. Обов'язково. Як би це не було смішно сказано для тих, скажу так, нелюдів, хай вони там сміються, не сміються, ми до їх не лізли, ми не нав'язували їм своє життя. Нацисти, нелюди – це, я скажу так, весь руський народ. Окупанти підірвали школу і дитсадок у Богданівці, де були їхні штаби. Місцеві мешканці розповідають, що школу окупанти підірвали у день свого відходу, аби замести сліди того, що вони тут перебували, адже тут був один із їхніх штабів. Не люди, одним словом, прийшли сюди. Що ви сюди прийшли? Що у вас нема чим займатися? Є, займайтеся своєю країною. Ні, сюди треба все. Нічого, получили. Думали, що українці так собі. Угу. Українці. Українці – це нація сильна.